Новорічні та різдвяні свята особливо чекають діти. Тож, попри війну, у Кременчуці, як і в Києві, встановлюють новорічну ялинку. В інтерв'ю журналістам РБК «Україна» мер Києва Віталій Кличко заявив, масові заходи заборонені в воєнний час, і їх не буде в жодному разі. Але скасовувати Новий рік та Різдво ніхто не збирається. І атмосфера Нового року повинна бути. Не можна дозволити Путіну вкрасти наше Різдво. Масових святкувань 100% не буде. Що стосується новорічної ялинки, не хочемо відміняти, тому що це традиція. І світло, не зважаючи на темряву, і в прямому і переносному сенсі, яка зараз відбувається, повинно бути. Повинна бути також добра емоція в ці такі, знаєте, світлі свята. Зазначимо, головна ялинка Кременчука штучна. Її використовують у місті багато років поспіль. Цього року нові прикраси через війну не купували. Але це не завадить зеленій красуні бути, як завжди, чарівною. 1300 кульок прикрасять головний символ Нового року. На верхівці на місто споглядатиме янгол-охоронець. Закінчити монтаж 20-метрової красуні комунальники планують до 19 грудня. На думку кременчужан, новорічної ялинку встановлювати потрібно, бо в дітей повинно бути свято. Ну, я вважаю, що для дітей ялинка повинна бути. Звичайно, ситуація не з найкращих в країні, ну, але це свято, це діти, це дитинство. Я згодна, що можна встановити ялинку, все ж таки це відчуття якогось дива, якого нам не вистачає. Але стосовно осінньої її, то я проти. Наприклад, якщо вона буде встановлена від генератору, то можливо так. Ялинка – це добре, буде хоч де батькам з дітьми прийти, відчути, що є такий Новий рік, якось відволіктись. Артем Ребров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.